Слава нації, пані та панове, сьогодні у нас розмова набагато легша, ніж зазвичай ми з вами спілкуємося. Поговоримо сьогодні про щось приємне. Це приємне пов'язано, власне, з тим, що робить нас особливою нацією, нацією, яка відрізняється від усіх інших. Я маю на увазі мова. Тому усі найосновніші битви з найагресивнішою формою подачі розгортаються саме на мовному ґрунті. І упродовж цієї нашої тривалої понад тисячолітньої історії битва з мовою завжди була визначальною, а мова завжди очолювала усі наші національно-визвольні змагання. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що відповідно до платформи, яка називається Duolingo, опублікували звіт. І з огляду на цей щорічний звіт, опублікований 6 грудня, повторюю, зазначено, що понад 1 мільйон людей по всьому світу почали інтенсивно вивчати українську мову. Виникає запитання. Виявляється, має статися щось надзвичайно страшне, щоб люди зрозуміли, що мова – це не засіб комунікації. Мова – це дім, у якому живе кожен народ. Так свого часу висловився німецький філософ Гайдеггер. І цей дім треба захищати. І цей дім треба захищати більше, ніж захищаємо власну територію. Бо ті, які не вміють захистити свої мови, втратять свої території. У нас найменше української мови було в Криму, бо там, здається, понад 23% українців. І найменше української мови у нас було в Луганській, Донецькій області, тому що українців там було найбільше винищено, вивезено до Сибіру і заселено чужинцями. І ось щойно тепер ворог в особі Пила починає навертати не лише цілий світ до української мови, але, можливо, і самих українців. Хоч, звісно, далеко не кожного змінили ракети Путіна. І що я тут згадую? Я згадую таку класну річ, що коли 1840 року Тарас Григорович вибухнув своїми 8 поезіями, тобто надрукував свого Кобзаря, то саме тоді всі почали масово вчити українську мову. Виявилося, що цією найпотужнішою ракетою у 1840 року були просто слова Тараса Григоровича Шевченка. І коли Шевченка за це слово заарештували, то запитали: слухайте, а звідки ж така ваша популярність? Шевченко відповів: тому, мабуть, і тільки тому, така популярність Кобзаря, що малоросійською мовою він написаний. Як бачимо, у 21 столітті мотивація вивчати українську мову – це було повномасштабне вторгнення дикої Москви на наші святі терени. Мені, властиво, дуже цікава мотивація чужинців, які зараз взялися за українську мову. І серед основних мотивів, як відзначено на цій платформі, знаєте що? Навіть не цікавість до нашої культури, навіть не цікавість до структури нашої мови, навіть не усвідомлення того, до якої неймовірної міри це багата мова, одна із найбагатших мов в світі за кількістю синонімів. Ні, ці люди почали вивчати нашу мову на знак солідарності з нами. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що світ не втрачає найважливішого – культури. Культури шанувати сильних і мужніх. Культури долучатися до творення простору вільних. Культури перемагати дикого ворога. Перемагати з допомогою зброї, що називається мова. А тепер кілька відсоткових відношень, які вражають. Отже, за 6 місяців після вторгнення кількість людей, які вивчають українську мову, зросла на 1651%.
порівняно з минулим роком в Німеччині. На 1615% зросла у Польщі. На 1515% зросла в Чехії. В Ірландії зросла на 2229%. В Нідерландах на 1590%. А що ж українці? Усі вже позбулися язика? Ні, далеко не всі. І в городі Києві, і в городі Львові, і в других городах далі какають етим язиком. А натомість кажуть, що найбільше українці, зокрема ті, які виїхали з України з різних причин, найбільше кинулися вчити яку мову? Німецьку. Боже, які страшні лінгвістичні парадокси. Чужинці вчать українську мову, а перевертні і досі не повернулися до свого мовного дому. То що з ними робити? Повністю і абсолютно маргіналізувати. Не треба їх змінювати. Вони відпрацьований матеріал. Їм же нічого не допоможе. Треба змінювати себе. Влаштовувати їм повну і абсолютну обструкцію. І творити соціальний ліфт. Не знаєш мови, яку вивчає цілий світ? Не здобудеш освіти. Не знаєш мови, яку вивчає цілий світ? Не отримаєш роботи. Ось така історія на платформі Duolingo. А тепер ще одна дуже цікава річ, яка пов'язана зі словесними перлами. Але зі словесними перлами у німецькому суспільстві. В Німеччині є спільнота, яка визначає найвищу продуктивність вживання якогось слова або якоїсь словосполуки. І дуже цікаво, що німці визначають це слово не з огляду на частоту його вживання, бо дурного вживають набагато частіше, ніж мудрого. Це ми дуже добре знаємо. І німці тут правильно подумали, що треба наголошувати на цій словосполуці, на тому слові, яке свідчить про зміну способу думання. А якщо ми змінюємо спосіб думання, то ми неминуче будемо змінювати свою країну. Тому надзвичайно цікаво, що у Німеччині визначили таких дві словесні конструкції або сполуки. Отже, перша звучить так – переломний момент в історії континенту. Краще – переломовий момент в історії континенту. Що це таке? Це московсько-українська війна. І, як зазначив Штайнмаєр, а потім повторив Шольц, саме ця московсько-українська війна кардинально змінила світовий порядок. І розпочався новий етап. Звідси це ідентифіковано класною словосполукою «переломовий момент». А друга словосполука, на якій надали особливе значення, звучить блискуче, метафорично звучить «війна за мир». Ця словосполука посіла друге місце із дуже влучним і обнадійливим для нас коментарем в Німеччині. В тій Німеччині, де наші переселенці вчать німецьку мову, бо ми не змусили їх через свою слямазарність, через свою нікчемність, ми не змусили їх в Україні вчити українську. Натомість ракети Путіна змусили вчити цілий світ – мову Тараса Шевченка. Отже, для московської пропаганди це спеціальна військова операція. Для багатьох, особливо в НАТО, це просто загарбницька війна. Молодці. Нарешті називають речі своїми іменами. Просто за Конфуцієм. Навіть у політичних партіях із пацифістськими традиціями поширювали думку, що Україну потрібно підтримувати зброю. Нарешті пацифізм – це смерть. Пацифізм – це найтривожніший спосіб мислення. Щоб захистити свою державну цілісність і згодом досягти міцного миру у Східній Європі. Тобто те, що відбувається зараз – це війна за мир, як влучно сказали німці. І як правильно наголосили на цьому у товаристві
німецької мови. Товариство німецької мови, наголосимо, оголошує слово року, а тут оголосили слово сполуки року вже 46-й раз. Що ж кажуть в Оксфордському словникові? Словом року 2022 року в Оксфордському словникові визначили не такі перли, як подали німці. Стала словосполука, увага, режим гобліна. А гобліна малювали і писали, очевидно, з образу пила, правда? Отже, режим гобліна – це сленговий термін, який описує поведінку, що відкидає будь-які соціальні норми і очікування. Це людина ледача, неохайна, жадібна і нікчемна. До чого я це все проваджу? Я проваджу до того, шановне панство, що слова, які ми часто вживаємо, чи слова, які ми народжуємо, є знаками нового способу сприйняття світу. Дай Боже, аби оця метафора від Шольца «Війна за мир» врешті-решт дала найбільший плід. А найбільший плід у цій війні за мир є наша велика українська перемога. Але нам не просто потрібна перемога. Нам потрібний повний і абсолютний крах Москви. І тоді це вже точно підтвердить ще одну словосполуку – переломовий історичний момент. Переломовий історичний момент – це знищення Московії як дикунів і варварів. Саме до того прагнемо і до того змагаємо. І мова наша українська у цьому найпевніша і найнадійніша зброя. Стріляйте нашими словами кулями і здобудете велику перемогу. Слава нації! Смерть ворогам! Не забудьте підписатися на наш канал. Не забудьте поширити нашу інформацію. Не забудьте більше про слово почути щопонеділка о 18-й годині на каналі «Студія Фаріон». Долучайтеся, долучайтеся в бесіді, долучайтеся в коментарях. Вивчаймо спільно нашу мову. Нам не вистачить усього життя, щоб пізнати мову Тараса Шевченка. Слава нації! Смерть ворогам!